Перемогою для країни назвали нові домовленості в опозиційній платформі «За життя». Народний депутат Юрій Бойко наголосив, що завдяки новому договору збережуться робочі місця, а бюджет отримає дохід. У мене не було і тіні сумнення, що він буде заключен. Слава Богу, що це відбувалося після того тупіка, в який завели відносини, в тому числі в газовій отраслі з Російською Федерацією. Любой компроміс – це благо, це, безусловно, большая победа, в первую очередь, нашей страны, потому что это наша газотранспортная система. И то, что люди получат работу, а бюджет получит доходы.